19-та літня універсіада України з легкої атлетики – це справжнє свято спорту, яке відбулося на стадіоні «Трудові резерви» в Білій Церкві. Більше 300 студентів з різних куточків України, які представляли 37 університетів, 11 і 12 травня змагалися за звання найкраще. За останні роки такі масові всеукраїнські змагання відбуваються вперше в нашій громаді. Ці змагання дають змогу спортсменам отримувати ліцензії на Олімпійські ігри. Підтримка гостей, тренерів та вболівальників, спритність, витривалість та жага до перемоги спортсменів зробили змагання видовищними та вражаючими. Саме з літньої універсіади вона нас штовхнула на те, що в свій час я виграв і був призером саме всесвітньої універсіади. Так що, знаєте, кожного вітаю, щоб в наступному році ви поїхали на всесвітню універсіаду. А вона дає гарний поштовх для кожного, щоб поїхати на Олімпійські ігри, так як це такі перші дуже доволі красиві і сильні старти для студентів. Наші студенти, як і студенти, так і учні, представляють гідно нашу державу на міжнародних змаганнях серед студентів та учнів. І ми там в лідерах. Тому я бажаю сьогодні всім учасникам насолоди, спілкування, драйву, особистих перемог, результатів. Універсіада – це масштабний захід, який є важливою подією у спортивному житті країни. Всі присутні відчули глибоку вдячність Збройним силам України за те, що студенти, попри війну, мають можливість займатися спортом та реалізовувати себе. Майже в кожній родині є хтось близький, хто воює. І обов'язково сьогодні ввечері мама або дружина, або діти якомусь бійцю скинуть фотографії красивого стадіону, гарна погода, зелена травичка, спортивна молодь. І якщо хоч у одного бійця підніметься від цього настрій, значить це вже все не дарма. А я певен, що таких випадків буде багато. Тому всім перемоги!